середину. Це полосочка. Постав свій той, як він називає? Ще так, без той. Це ж не штатна зйом. Я тебе один стирхала. Забула, як мене звати. Забула, як мене звати. Я треба стіл. Нормально, папа. Я тебе допомагати. Так, ти не будеш допомагати. Я тебе допомагати буду. Так, тепер надо. На, неси. Тримай, неси на стіл, став. Молодець. Ми будемо брати руками? Руками, так? Ну. Пробуй. Пробуй м'яко на. Ну пробуй, Віталій, кажи тут. Треба цибулити мені, не м'яти. Добре? Що? М'яти не треба. Треба цибулити, бо
зігріла. Можна збігати.